У Залужжі Мукачівської громади провели ремонт доріг. Нове асфальтне покриття вже отримали окремі вулиці у селах Макарєво та Барбово, а нещодавно роботи завершили у Залужжі. Тут оновили вулицю Польову, Шкільну та частину вулиці Шевченка. По Залужанському старостинському окрузі були проведені вже роботи село Макарєво, Барбово, зроблені вже закінчені асфальтування. Там ніколи не було асфальта. Також розпочаті роботи по селу Залужжю, вулиця Польова. І також далі продовжують роботи по вулиці Шкільній, а також частково буде вулиця Шевченка зроблена. Ну, а також дві вулиці заплановано село Пістрялово. Роботи виконуються із дотриманням усіх технологічних вимог. Перед укладанням асфальту дорожники виконали підготовку основи, облаштували щебеневу подушку та вирівняли профіль дороги. Перш за все було проведено виправлення профілю з добавленням матеріалу. Після того, як вже підрядна організація виправила профіль, проводили влаштування щебеневої суміші С7 асфальтоукладчиком. Ну і після цього вже будуть проводити роботи по влаштуванню асфальтобетонної суміші товщиною 5 см. Перш за все треба, щоб було утримання дороги, тобто щоб був забезпечений водовід. Ну і дивитися, щоб десь не робили штучне пошкодження асфальтобетону. Вулиця Шкільна є однією з найважливіших у селі. Вона веде до місцевої школи, де навчаються близько 140 дітей. А також нею курсує шкільний автобус. Крім того, дорогою щодня користуються жителі. Для місцевих жителів це основні дороги, під'їзд до кладовища. Там зроблено теж вже асфальтування повністю, щоб можна заїхати, а то і по вулиці Польовій не можна було нормально під'їхати до дворогосподарств, тому як щебень, дуже великі підйоми, і щебень змивало і пробуксовувала машина. Також рядом знаходиться у нас школа, теж під'їзд діточок, около 140 дітей у нас навчається. Місцеві жителі кажуть, такого ремонту чекали багато років. Раніше дороги були майже непроїзними, особливо у негоду. Ми дуже вдячні Андрію Вікторовичу і старості нашому Плеша Василю Васильовичу, бо дійсно у нас було погано, а тим паче зимов теж дуже погано було добирати, тільки не важко було. Путь розбитий, машину тяжко їздити. Та ми дуже вдячні за це все. Можеш вже під'їхати нормально, є дорога хороша. Ми доїхати не гонні були, привезти щось, матеріал, то ми дуже мучили цю дорогу. Дорога не було ніколи асфальтованої. Каміння ми купували, та так і ми засипали дорогу, і так і ми проживали, так і ми виїжджали. А тепер, благодаря Василю Васильовичу, старості нашому, і ще благодаря Балохові Андрію. Знаєте, я не бачила ніколи, як асфальт кладуть. Пройшли, думаю, Боже, це вже все. Потім дивлюся, вони їдуть, і то так катають, так красиво. Дуже задоволена. Я думала, що то їм так і зроблять, а то так зробили відповідно. Кошти на ремонт доріг виділили з бюджету Мукачівської громади в межах програми ремонту доріг до населених пунктів, ініційованої міським головою. Цьогоріч у рамках цієї програми вже відремонтували під'їзну дорогу до села Негрово та головну дорогу до села Форнош. Я хочу подякувати міському голові, депутатам, всіх, хто причетний до цього проєкту, що і надалі треба розробляти такі, багато робиться чого для старостинських округів. І лотки ставляться, і дороги почали робитися. Центральну взагалі зробили від Залужа до Барбова. Громада дякує за всі виконані роботи. На оновлених ділянках планують облаштувати дорожню розмітку та пішохідні переходи. Після завершення робіт у селі Залужжі дорожники перейдуть до наступних запланованих об'єктів у селах Мукачівської громади.